ідея це не стосується Лимано-Куп'янського напрямку, де противник 16 разів використовував свої штурмовики Су-35, Су-25 та гелікоптери К-52. Ймовірно, це пов'язано з тим, що противник зараз нарощує зусилля на Лимано-Куп'янському напрямку, намагається там інтенсифікувати бойові дії та компенсувати брак артилерії, яку раніше поніс великі втрати на цьому напрямку противник. Тому зараз там щодо зменшення кількості обстрілів авіації, ну, говорити не доводиться. 546 разів він гатив по позиції наших захисників та інтенсифікував свої наступальні дії, зокрема 19 бойових зіткнень відбулося на Лимано-Куп'янському напрямку, з них 13 відбулось на Куп'янському та ще 6 на Лиманському. Ми стримуємо ворога, завдаємо йому потужного вогневого ураження з усіх наявних видів озброєння, які в нас є. Нам вдалося ліквідувати 245 окупантів та ряд важкої військової техніки противника. За минулу добу було знищено 10 танків, переважно Т-72 та декілька одиниць Т-80, 5 бойових броньованих машин, це й БМП-2, БТРи, МТЛБ та інші. Серед них вдалося ліквідувати ще 3 гармати типу МСТА-С, 2 Д-30 та 1 МТ-12 «Рапіра» протитанкову гармату. На додачу ліквідували 2 автомобілі та ще 1 антенну зв'язку, якою противник використовував для обміну інформацією.